закінчення першого раунду рахунок 2-0 на номер спортсмена Жоржі Майя. Андрюха, ноги відтягуй, ну відтягуй ноги, Андрюха! Назад ноги відтягуй! Андрюха, скидай ногу, рукою скидай ногу! Андрюха, скидай рукою ногу, Андрюха! Судді рішення. Два бали кидали з жовтої зони, виграли спортсмен за червону зону. Два бали отримав спортсмен синій майці. Судді, підійдіть, будь ласка, посиди з костюм. Нас рук начни, накрой його, ну. Пошов, почимай, работай, не отдаю бой, видишь, далі. Работай, вот здесь, і колено. Речь. Вот так, с красной зоны кинули, взяли, дали два балла. Давай, ну! С ним плотненько! Плотненько с ним, плотненько! Перемогу отримав Опарнасенко Володимир. Україна. Давай, давайте, так його ногу взяли! Сюди, от його! На живот, не здоровье опасности. А? Не дай залезть, не дай залезть. Зафиксируй, зафиксируй, не дай залезть. Не дай залезть. Который 65 килограммов. Не дай, проверни голову. Перемога за душевым приемом. Переміг Бережний Василь України, вийшов в фінал змагання.